Слава Збройним силам України! У Дніпрі погасили чергову поштову марку. Так, Укрпошта привітала військових до Дня захисників та захисниць. Це вже 7-ма серія, випущена з початку війни, та 2-га – благодійна. Наклад – 1 мільйон примірників. Що зображено на марках, Анастасія Вільхова розповість. 7-ма – значить щаслива. До Дня захисників та захисниць на Алеї Героїв у Дніпрі погасили чергову серію марок. Дуже символічно, що саме в цей день, День захисників і захисниць, вводиться нова не марка, навіть а серія «Слава Збройним силам України». На цій серії зображені всі роди військ, які присутні, які на даний час виборюють нашу свободу та незалежність на війні. І ці марки люблять, чекають, ці марки колекціонують. Цей поштовий блок, як і попередні марки, що випущені з 24 лютого, об'єднує слово «війна». Автор ескізів – український дизайнер з Краматорська Антон Хрупін. Він також відомий за випуском «Вільні, незламні, непереможні», що випустили до Дня Незалежності. Цього разу на Таврові десантно-штурмові війська, військово-морські підрозділи, сухопутні війська, сили ТРО, сили спецоперації ЗСУ та повітряні сили України. Очень правильное решение Укрпочты выпускать такие марки для популяризации и поддержания лав ЗСУ. Это очень надо как для подрастающего поколения, так и для тех, кто собирает марки. Марки «Слава Збройним силам України» накладом 1 мільйон. Частину зібраних коштів від продажу спрямують на допомогу ЗСУ. Ці марки мають благодійний статус – 8 гривень день на ЗСУ. Це продовження колекції марок військово-патріотичного характеру. Чим можемо, тим підтримуємо ЗСУ. Та поки на Алеї Героїв урочиста частина, філателісти зранку вишукуються в чергу на голов по штампі, аби вихватити і собі святкову марку. Пан Сергій подався в колекціонери з початку війни. Справа так захопила, що сьогодні він біля пошти о пів на восьму. Марки, ну, я вважаю, вони повинні бути. Вони повинні бути. В мене є альбом, клясер, марочка до марочки. І коли ми вже будемо успішними, як Сінгапур, і коли ми переможемо, я буду показувати своїм дітям, внукам. Разом з марками випустили й конверти та листівки з емблемами військ. Їх можна придбати онлайн та у відділеннях. А Укрпошта не вгамовується і вже анонсує наступний випуск благодійних марок. Їх присвятять розвідникам, зв'язківцям та медикам. Анастасія Вільхова, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».